Подякувати та подарувати турботу. У Сумах розпочали збір смаколиків та речей особистої гігієни для військових, які захищають кордони області від російських військ. Акція «Пакунок вдячності» стартувала з нагоди світлого свята Великодня. Отримують захисники також і смачненькі пасочки. Як долучитись до збору – дивіться в нашому матеріалі. Подарувати справжнє свято Великодня військовим на Сумщині розпочали акцію «Пакунок вдячності». До ініціативи можуть приєднуватися всі небайдужі сумчани. Юлія Левченко, співорганізаторка акції, каже, що це передовсім можливість подякувати нашим воїнам. Збираємо ми такі найбанальніші, найпростіші речі, що можуть принести їм задоволення. Це смаколики, солодощі, сухофрукти, каву обов'язково, чаї, згущене молоко. Проте організатори не обмежують сумчан у переліку того, що можна принести. Кожен може передати все, що вважає за потрібне. Також до кожної посилки додадуть поштівку, яку підпишуть містяни. Приносити можна й власні малюнки, створені дорослими чи дітьми. І засоби особистої гігієни. Вологі серветки, дуже потрібні завжди. І пінка для бриття, станки для бриття, шампуні. Такі акції проводять не вперше. З нагоди Дня Святого Миколая військовим відправили понад 6 сотень індивідуальних посилок зі смачненьким та засобами першої необхідності. Організатори кажуть, що ініціативу також підтримала громадська організація СББ «Тил». Доєднуються і місцеві підприємці. Вже відгукнулися підприємці, які якраз погодилися і забажали зробити такі саме великодні пасочки для наших захисників. Тобто вони будуть випечені саме напередодні відправки і майже гарячі, майже з печі відправлені нашим хлопцям. Ну, ми сподіваємося, що це надихне їх на перемогу і вони дійсно відчують ту вдячність, яку кожен намагається вкласти у свій подарунок, у свій пакунок для них. Збір продуктів для формування пакунків триватиме до 10 квітня. Холодногірська, 35, будинок юного техніка, це громадська організація СББ «Тил», та приміщення Сумської міської галереї. В галереї ми вас чекаємо кожного дня з вівторка по неділю з 11 до 18. Давайте разом наближати перемогу. Великодні пакуночки відправлять захисникам 115-ї бригади 2-го батальйону, які боронять кордони Сумщини від рашистської орди. Ірина Прокопишин, Юрій Іщенко. Новини «Правда тут».